Наталко, привіт. Як справи? Наталко? Ми не чуємо Наталко Гоменюк? Наталочко? Наталко? Чи ти чуєш мене? Алло? Так. О, так. Класно, нарешті Наталка мене чує. Наталко, розкажи, будь ласка, як зараз розгортаються події у Маріуполі, чи розгортаються вони взагалі? Які є наслідки нічних обстрілів, чи є постраждалі? І взагалі, яка атмосфера в місті панує? Справді, не можу сказати, що розгортається. Зрозуміло, що перемир'я порушено. І тому сподіватися на те, що, наприклад, цієї ночі буде спокійно, чи не буде обстрілу, немає причин. Просто зараз трошки зрозуміло, що швидше за все це буде, може відбуватися саме ввечері. Я ж уточню, що вночі, от власне вночі не було обстрілу, все завершилося в 12-й ночі, але він був доволі сильним. І в день, от вранці, десь в 10:30, ми чули дуже такий гучний постріл, і трохи пізніше в день. Це вже були не якісь там залпи, а от такі одиночні вистріли, що насправді впливає. Тобто дає зрозуміти, що ніби не все закінчилося, тому люди всі трохи насторожені. Результати обстрілу. Зараз вже зрозуміло, що стріляли прицільно по східному блокпосту, там, де стоїть українська армія, біля мікрорайону Східний. І за даними місцевої влади, все ж таки одна жінка загинула, одна мешканка цього району, і троє людей поранені осколковими пораненнями. Також ми були саме на цьому місці, бачили такі матеріальні втрати, так? Там магазин пошкоджено, там знаходилося так само пункт швидкої допомоги, але сам пункт, що там з одного боку пункт швидкої допомоги, з іншого боку магазин швидкої допомоги не постраждав. Частково постраждала бензозаправка, але не зайнялася. Ми показували, там можна побачити знищений Урал. Це те, що можна побачити на власні очі. Можу сказати, дивно, ми там певний час провели. Багато людей, ну не так, щоб багато, але багато людей прийшли зранку дивитися з дітьми, з маленькими дітьми. От там на такі результати все ж таки, на ці порушені будинки. Все ж таки для Маріуполя це от такий перший день, коли на власні очі, не в сусідньому селі, а саме в Маріуполі, на цій території, можна побачити результати обстрілів. Люди трохи ночували там, хто міг, в підвалах, нарікали дещо, що немає такої громадянської якоїсь оборони, розуміння, де ховатися, що робити, якими продуктами запасатися. В таке в перемир'я не вірять, розуміють, що це буде що це може тривати. Думають про те, щоб їхати. Я не скажу, що паніка, тому що це вже процес, це ж кожен день, для кожного там своя причина, чому люди не виїхали. Думаю, що в тому районі, в мікрорайоні будуть більше, тобто ще раніше люди виїжджали, все одно багато людей залишилося. От не можна сказати, що тут геть нічого не робиться. Ми бачили, особливо в центрі міста, де було там написано на будинках, де сховище знаходиться, але таких написів менше на окраїнах, які більше ризикують бути обстріляними, принаймні так видається, і тобто там чи сигнальних сирен, ну в принципі, тобто той, хто може дивитися в інтернеті, сам зорієнтуватися, він буде думати, що робити. Але певно, що цього недостатньо. І там люди, які не цікавилися зумисно, трохи розгублені, вони не знають там. Але я знаю точно, що і вчора вночі, принаймні там в деяких будинках, дуже-дуже найближче до самого блокпосту, представники там добровольчих батальйонів, вони розповідали людям, що треба сховатися в підвали, ну наскільки це можна було бути. Але я зараз йдеться, знаєте, про десятки людей і про там кілька десятків будинків. Також є от ця далі інформація. Вчора була інформація про обстріл машини біля заводу «Азовсталь». Чи принаймні там побачили поранених, наш колега Костя Реуцький, зокрема, з яким ми там зараз працюємо. Він, власне, там він був на тому місці і допомагав перевозити поранених. З вогнепальними пораненнями було двоє людей, двоє чоловіків і жінка, там була ще дитина в машині. Є поки інформація,
чи, можливо, ця жінка була поранена, їх обстріляли. Ну, різні були дані, це були там той водій, один з водіїв на місці сказав, що це були люди в військовій формі, ну, українській військовій формі, але не можемо це перевірити. Ну, тобто, але це ж можемо сказати, що все одно це такі жертви такої неспокійної ночі. Ми знаємо, що все ж таки в якихось районах, коли почався цей обстріл Маріуполя, світло вимкнули, але в тих районах, де ну, які найближчі були, світло не було вимкненим. По-різному сприймають це, чи це там справді штурм. Ну, зараз я з'ясовувала, так, от, наприклад, новинні агенції всі писали, що ну, там якісь місцеві навіть сайти, що стріляли селище Широкіне, і там вночі російські ЗМІ розповсюджували інформацію, що це селище ще одне, воно захоплене так званими там бойовиками. Телефонувала туди людям, ми туди не встигли доїхати, бо сьогодні там займаємося іншим. Люди казали, що ні, це все ж таки з іншого селища, з Саханки. Чи буде таке ввечері? Ну, тут ніхто не скаже, але каже, будуть всі насторожучі. Чи є це штурм, чи це психологічна атака, але ну, то все одно це вносить певну таку неспокій для населення, зрозуміло, але все ж таки без поки що без паніки.